Партнер програми – торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту. Вітаю вас, мене звати Любов Данча, і це програма «Гість у студії». Події трьохрічної давнини закарбувалися в пам'яті кожного українця. Тисячі смертей, зруйнованих доль, плач матерів, що поховали своїх ще зовсім юних синів. 3 роки боротьби за волю, за краще життя, за справедливість. Що змінилося за ці кілька років та які прогнози на майбутнє, ми сьогодні будемо спілкуватися із людьми, які безпосередньо були активними учасниками Революції Гідності і до цих пір залишаються неосторонь подій, які відбуваються у нас в державі. Отож, сьогодні до нас завітали Роман Толчанов та Віктор Суходольський, учасники 2 майданів. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Власне, пане Віктор, звернула увагу, відразу у вас такі атрибути на столі, не можу спитати, що ви з собою принесли, власне, і чому? Я не знаю, який ви з двох їх дивитесь. Перший – це люлька, без якої я себе не уявляю. І другий – парадно-вихідний шолом, власне, з 2-го майдану. Тобто це для вас якась особливість, я розумію, пам'ять, можливо? Люлька для мене – це теперішнє життя. А це парадно-вихідний, так, я не часто беру, але ну, він для мене щось значить, як спомин. Власне, 21 листопада 2013 року на Майдані Незалежності в Києві люди вийшли, власне, мирною акцією, що спровокувало призупинення приготувань підписання угоди з Євросоюзом. Проте через декілька днів вже почалось кровопролиття. Власне, пройшло 3 роки. На вашу думку, що змінилося? Чи стало хоч на частину краще жити в нашій державі? Можливо, пане Вікторе, ваша думка? Змінилося, все змінюється в житті. На щастя, воно змінюється на краще, але, на жаль, дуже повільно. Так, ми українці знайшли нарешті себе. Активна частина українства зараз воює добровольцями. Я починав з Айдару, з добровольчого батальйону після Майдану. Зараз я волонтер. Так само люди міняються, а шкода, що трохи повільно, хотілося б швидше. Пане Романе, от ваша думка. Зміни є на краще чи немає? Ну, знаєте, що після 2 майданів вже, ну, якби хотілося б, щоб воно все швидше відбувалося. Звичайно, Віктор правильно зазначив, що людям хочеться швидше. Воно, на жаль, не так все швидко. Бо багато є чинників, які впливають, скажімо так, на ті чи інші речі. Останню цю революцію ми сподівалися, що нарешті, позбувшись президента Януковича, ми, скажімо, виберемо президента, який би набагато швидше пробив би ті реформи, євроінтеграцію то і так далі. Але, як показує час, протягом цих вже останніх 3 років, от була річниця вже третя по Революції Гідності, бачимо, що, на жаль, не так все швидко. Президент не позбувся свого бізнесу, навколо нього то теж багато бізнесменів, скажімо, знаходиться. Тобто впливають різні чинники, але кожному з нас потрібно робити свою справу, бути небайдужими і крок за кроком наближати. І, можливо, скажімо так, заставляти тих чиновників, тих нових чиновників, які так само прийшли з Майдану, можна сказати, перепрошую, на крові прийшли
І хотілося б, щоб вони нарешті задумались і, як то кажуть, кожного разу, щоб щось зробити неправомірне, згадували події 19-20 лютого. Я для себе, наприклад, коли опускаються руки, деколи ну, стає важко, і одним з мене з мотиваторів це ті спогади, фотографії, відео розстрілу хлопців на Майдані. Тобто це дуже такий, знаєте, такий чинник, який заставляє тебе рухатися вперед, сіпивши зуби і чогось це. Основна мета – це і прохання – не будь байдужими людям. Власне, було декілька версій, що Майдан, люди говорили, можливо, був штучно якби мотивований. От ваша думка, правда це чи ні? Чи люди самі вийшли? Чи це дійсно було комусь вигідно? Майдан, як перший 2004 року, так і 2013-2014 років, взагалі майдани дуже складно зробити штучний майдан. Скільки б кому не проплачували, це буде пародія на майдан, це не буде майдан. Я йшов в 2004 році, йшов в 2013. Це зразу видно по допомозі самих киян, приїжджих людей. Люди, ну, ми ж всі пам'ятаємо, як це почалося. Тобто закрили нам шлях до Європи. До речі, він так само зараз ще поки що, на жаль, не здійснений, а пройшли вже роки, і дехто обіцяв. Вийшли студенти. Я горжусь за нашу молодь, за наших студентів. Я так само зараз студент першого курсу, як не цікаво, на свої роки, в стаціонарі, в нашому водніку. Вийшли студенти, їх побили, і народ відчув цю несправедливість. Через те, так, це було стихійно, але наш народ терплячий, звичайно, і терплячі українці, трудолюбові, але в нас є межа. І, видно, влада не врахувала, що у людей є ця межа, і народ їх змів. І якщо якась наступна влада буде думати, що вона зможе, український народ, будь-хто, що може поставити якісь рамки, він дуже помиляється. Тобто ви пророкуєте, можливо, ще один Майдан? Я або... не пророкую. З мене поганий пророк. Я можу тільки мати ті самі спостереження, що ми з вами всі. Я би просто застерігав владу робити поганих чинків. І саме краще те, що вони обіцяють перед людьми, щоб вони виконували. Тому що ми пам'ятаємо, у нас виходить, що хто перший виліз на бульдозер, то і президент. Це не є правильно. Я був на Майдані, я пам'ятаю ті всі обіцянки, і ну, ми всі їх пам'ятаємо прекрасно. На жаль, люди не відповідають за свої слова, і це сумно. Через те, хай вони задумуються. Можливо, народ їм не той попався. Хай задумується. Я впевнений, що у нас люди не байдужі. Я і по волонтерам зараз бачу сьогодні. Нам допомагали, і ми допомагаємо, це нормально. У нас чудовий народ, але якщо він когось не влаштовує, хай готується. Не знаю, до чого. Мені складно, я не пророк, ще раз кажу. Але нехай знає. От цікаво, власне, коли ви потрапили на Майдан, чи відразу, коли почались ті заворушення, і що керувалось, можливо, чи це зсередини йшло, чи це патріотизм, як потрапили і коли, власне? Пане Вікторе, пане Роман, хтось. Я потрапив десь тиждень минув після побиття студентів перший раз на Майдан. Майдан був... Ну, в день було достатньо людей, кияни, а вночі було трохи страшно, бо весь Майдан, я обходив весь периметр. До 2000 людей, можливо, було, можливо, ні. Дуже легко було його змести. І це дійсно було трошки страшно, тому що боялися всього. Тоді ще не було тих барикад, такі всяких, там постяли всякі лавочки, щось таке. Чим керувалось? Чому пішли, власне? У нас дуже, в українців дуже хороша, класна риса, самоорганізація. От мною особисто ніхто не керував. Я, приїжджаючи на Майдан, брав таких ж самих, як я, небайдужих. Ну, тобто неофіційний десятник, можна щось таке сказати. Ми збрали близько 10 людей. Коли я приїжджав, ми просто йшли, шукали собі якесь поле діяльності, і так проводили першу ніч. Ніч першу ми ніколи не спали. Тоді вже на другу, третю, то вже були якісь перепочинки. Просто не ходили, пробували бути корисним для суспільства. Тобто ніхто нами не керував абсолютно.
Ми самі просились десь там на барикади, чи на Грушевського, чи на Інститутський, чи на Городоцького. Абсолютно ніхто. Мною особисто ніхто не керував. Ми самі шукали роботу. Біля нас завжди був порядок, ми старалися, щоб було підметено, щоб не було соромно там, де... Довгий час ми знаходились на Львівській брамі, так званій, де пішохідний міст. Там була, в той час знаходилась Рівненська бочка. Там вдалося мені написати напис «Рівне-Бандерівський край» і «Комуняку на гілляку». Останнє, по-моєму, збулося, комуністи нас випали з ради, слава Богу, на кінець. От, і це було наше місце робоче. Ми приїжджали, нас вже там знали, до нас кияни підходили. І, то так проходили знайомства. У нас там був порядок. Ми знаходили себе корисними і від цього тішилися. Пане Романе, власне, коли ви потрапили на Майдан, до якого періоду були? Що, можливо, закарбувалось найбільше в пам'яті? Чи були присутні, коли були криваві? На який саме Майдан? На перший чи на другий, 2013 року? На другий Майдан це потрапив 21 чи 22 листопада, не пам'ятаю точно. Це збирались, власне, тоді не на Майдані, а на Європейській площі. Основний був мітинг. Ну, для мене основним був таким вирішальним моментом, це, звичайно, обуренням непідписання того європейського напрямку, євроінтеграції, так називаємо. До того, я пам'ятаю, пробували, водили, збирали, пробували по всій Україні, їздили з акціями наші, там, Яценюк, «Тягне бок», «Вставай, Україна» така була акція, але то якось людей не зачепило, скажімо так. Ну, особисто про себе я скажу, мене то не зачіпало. Але вже потім, як дали задній хід по євроінтеграції, Янукович дав, це мене, звичайно, обурило. Я так само з колегами, як Віктор, тих друзів, ми зізвонилися, заправили машину і поїхали, власне, самі. От. І після побиття, скажімо, це основний такий був для мене так само такий момент, що ну, це вже була така крапка, така жирна. Після того ми почали так само їздити щотижня на Віче, по декілька днів лишалися. Так само, як Віктор, повторюсь, ми знаходили якусь роботу, були корисними, якісь там, чи ті самі шини носили, чи сніг прибирали. Там були дні, були пікети під, в грудні, я пам'ятаю, під Генеральною прокуратурою ми організовували, щоб визволяти хлопців, яких, скажімо, тоді посадили до СІЗО. Тобто старалися так само бути корисними для того організму під назвою «Майдан». Це була якась така, знаєте, самоорганізація. Я особисто почував від друзів, які були з нами. От, товариш в мене з'явився завдяки Майдану Роман. Ще є друзі, там Віктор, Олег, Олексій. Це була така самоорганізація і енергія якась така, ну, важко передати, то від людей, ті, хто там знаходився, якісь такі, знаєте, як то кажуть, випромінення добром, кожен як рідний, знаєте, як рідний брат. Тобто можна було звернутися за допомогою. Була чистота алкоголя. Я особисто жодного не бачив такого, скажімо, випадку, щоб там було розпиття алкоголю. Ну і основним таким для мене було це, скажімо так, моментом, який закарбувався в пам'яті, це в профспілках на п'ятому поверсі, здається, «Свобода» Рівненська була один момент, потім десь вони переїхали. Ну, спали люди, щоб ви, це потім вже, а один момент вони були про спілках. Що мене от вразило, це ми прийшли десь вночі замерзші, ну, щоб хоча б зігрітися. Про спілки не пускали, бо була зайнята, але якось вдалося нам пробитися, нас було десь чоловік 7-8. І просто от всі коридори, всі кабінети, просто людьми, як то кажуть, знаєте, штабілями люди лежать. І що от, там різні були люди, скажімо так, статків, да? Видно було по одягу. Хтось там в таких, видно, дорогі черевики одяг, якийсь костюм спортивний, там лижний. А хтось от в такому взуті, видно, що то люди. І всі один до одного там десь отак бочком грілися. Хтось вставав, йшов на чергування на барикаду, хтось приходив, лягав. І тобто це
знаєте, така була, можна сказати, поєднання от тих таких, не було якогось розподілу на багатих і бідних. Тобто ця революція не була там, скажімо, що це піднялися там люди такі. Це була реально, так як назвали, революція гідності. Ну, власне, чи багато, можливо, ваших знайомих, побратимів поїхало з вами? І взагалі, яка була реакція в рідних, що ви їдете, власне, в таку гарячу, можна сказати, точку? Ну, та в мене як... В мене в сім'ї всі, звичайно, підтримували, бо з 2004 року так само їздив на Майдан, був на Майдані. Я не є, скажімо, набагато хлопці, напевно, були активніші, і які там перебували по місяцю, без перестанку. У нас більше вийшло так, що мали якби роботу, і вдавалося так поїхати на 3-4 дні, взявши якісь такі вихідні дні, повернутися, підтягнути роботу і знову їхати. Таким чином їздили. Але були моменти, коли такі насправді десь всередині був страх, але і була думка, що то потрібно робити, що потрібні люди на Майдані, і дзвонив до хлопців своїх, там, друзів з тими, що ми їздили, і зізвонювалися, кажу, що треба, бо на Майдані мало людей, і відчували, що треба, що воно, як то кажуть, знаєте, як те вогнище не згасало, що потрібно стояти, їхати, щоб були люди, щоб бачили, що Майдан не розходиться, і, тобто тут випробування було, або влада, або ми. І от, власне, було такі випадки, що жінка ставала в дверях і все не пущу. 22 числа, 22 січня, коли вбили Нігояна, Жизнєвського, саме в ці дні от розуміли. І було таке, що от вже були дзвінки, що Майдан окружають, мають зараз заблокувати і метро. Такі, якби, були моменти, коли було страшно реально. Після Майдану, власне, у нас почались знову, якби, не такі приємні вже події. АТО, власне, пане Віктор, ви знаєте, наскільки є учасником АТО. Взагалі, яка ситуація на Сході? І от коли реально припинити взагалі війну, можна сказати? Всі говорять, в принципі, що це антитерористична операція, але чи не варто вже називати дійсно іменами своїми речі? То, звичайно, варто завжди називати речі своїми іменами, але є такі банальні речі, поки це так зване АТО є для когось маленьким бізнесом, це, мабуть, буде довго. Тобто все-таки ви вважаєте, що є думки, що це... Я впевнений в тому, що це для когось бізнес. Не маленький, а великий. І це комусь потрібно. Це саме стосується і... В 14-му році, перед тим, як їхати в Айдар, там, де були мої побратими, я прознив, так сталося, що вони поїхали всі відразу і попали прекрасний батальйон добровольчий, один з добровольчих батальйонів Айдар. Хлопці, я думав, ще тиждень-два і буде по війні. Наші стояли за Луганськом. Донецьк був одрубаний від Луганська практично. За Донецьком стояли інші добровольчі батальйони і мало б бути все. Але... Ще пішло не так. Але комусь хтось згадав, напевно, що на цьому можна робити гроші, а життя хлопців не так для них важливо. Знову ж таки, люди про це всі розуміють добре. Через те сталося так, як сталося. Пішли гумконвої з зброєю, велися російські війська, підтягнули техніки, їхні спеці зайшли, появилися котли, за які ще ніхто не відповів, за великим рахунком, поки бізнес, напевно, ще й не відповість, на жаль. Хоча мій земляк, наш земляк, є генеральним прокурором, який теж дещо обіцяв, що сумно. Через те от маємо те, що маємо. Зараз маємо позиційні бої, маємо мінські домовленості. На жаль, гинуть пацани. На превеликий жаль, гинуть пацани. Якби не було смертей, ну і Бог з ним. Але я не знаю, як спиться тим, котрі... Ми би з задоволенням пішли би за числа. Я вам чесно кажу, я в резерві, але я дуже легко приймаю рішення. Переважно правильні, на щастя, бо дивлячись з своїх років. Ми би всі з задоволенням пішли, зачистили і закрили цю тему. Вигнали б москаля до його кордону, згадали б про Крим і нормально жили б собі в мирній державі. Поки що, якось так. Але поки це нереально, так?
на даний момент? Поки що це нереально. Доживемо до виборів. Можливо, ми виберемо інших людей, котрі будуть робити те, що обіцяють, а не те, що тільки декларують, а роблять. Ми ж пам'ятаємо бійцю по 1000 гривень в день і там багато всяких хороших речей. А то не буде тягнутися довгий час. Люди не відповідають за свої слова, їх треба міняти. Можливо, інші пройдуть краще. Я як націоналіст скажу, я хочу, щоб прийшли українці, нарешті українські націоналісти до влади. Я цього прагну. Можливо, я доживу до цього світлого часу. Сподіваюсь, будемо дуже раді. Пане Романе, власне, ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Яка зараз ситуація? Наскільки відомо, люди вже не так активно якби допомагають, приносять речі і все інше. Потрібно зараз нашим військовим? Не потрібно? Чи держава якось допомагає вже чи ні? Чи все-таки все залишається на плечах волонтерів? Ну, тут я сам собі деколи, знаєте, в голові стараюся ну, в своїх думках дати відповідь, а чи потрібно воно ще? Дивлячись, що попліч є друзі, які десь, можливо, беруть приклад з мене, я беру з них приклад і все ж таки тягнемо того воза. Звичайно, це вже не те волонтерство, що було в 2014 році, там, 2015-му, коли були там реально активні дії, і коли телефонували хлопці друзів, коли кажуть, що нема що пити, вдягнути і в тапочках, то це було це. Зараз, слава Богу, держава хоча б взула, дала якусь форму, хай вона не така якісна, як би хотілося, як європейського взірця форми, але ж все-таки хоча б щось. Звичайно, хотілося більше, щоб забезпечували тим самим транспортом, засобами нічного бачення, тепловізорами, якимись безпілотними, скажімо так, тими самими бензопилами, те, що потрібно для звичайного побуту, бо то, що це солдати, захисники живуть в полях, в бліндажах, і весь той самий побут потрібно, як то кажуть, робити, щоб вони були таких більш-менш людських умовах. От. Ну, власне, те, що і стараємося зараз робити, і ну, більш акцент такий йде, напевно, скажімо, допомогти той от побут створити. Ну, волонтери, як десь кожен вибрав свою якусь нішу, хтось займається якимись там засобами, тими безпілотними, там, хтось транспортом займається, хтось там продукти збирає, хтось інші речі. Хтось от вибрав там напрямок. Найбагато є волонтери, які були допомагали якимись побутовими речами. Зараз вони вибрали там тактичну медицину, тобто вони самі пройшли курси, отримали певні ліцензії, проводять, вже навчають хлопців, скажімо, надавати ту першу медичну допомогу безпосередньо на цьому. Ну, моя думка стосовно волонтерства така, що потрібно, звичайно, хлопцям підтримка. Дуже часто, можливо, там не якась матеріальна, а моральна, поїхати, поспілкуватися, як Віктор, викурити люльку з ними, знаєте, поговорити про якісь буденні речі, відволікти, скажімо, підтримати психологічно. Дуже цінуються ті самі малюнки, якісь вірші від дітей. Тобто хлопці, знаєте, як все одно, що переключаються десь від того всього сірого і буденного. Десь на такі от речі це дуже так сильно спрацьовує. І основна моя думка, що потрібно давити на владу. Можливо, ми як волонтери, скажімо так, якась така цепочка, да, доносити ті проблеми, які існують, і допомагати владі, і тиснути, щоб міняти речі. Тобто, бо ми знаємо, яка є проблема у солдат. Можливо, не завжди командир тих солдат може донести до вищого свого керівництва, командування ті проблеми. Нам потрібно от на ці речі акцентувати, звертати увагу і старатися і тиснути, щоб зміни були такі в самому Міністерстві оборони і такі були зміни суцільні йшли, але не так точково, скажімо так. Власне, такий підсумок. Шлях до Європи є досить непростий і кривавий. Взагалі, на вашу думку, вже точаться різні розмови. Хтось за Європу, хтось проти. От ваша особиста думка, потрібно нам чи не потрібно, пане Вікторе? Я не знаю, хто проти Європи. У мене рідний брат там мешкає. Правда, поміняв громадянство, але тим не менше.
Мені подобаються їхні закони, мені подобається їхня цивілізація, мені подобається, що там люди посміхаються, що вони заробляють достатньо зарплатню. Я не бачу причин, чого бути проти. Якщо просто, скажімо так, Європа може реально нам допомогти, нам не обов'язково навіть бути в Євросоюзі, тому що ту саму Європу можуть зробити тут, але ж це труд, тяжкий труд. Я впевнений, що Європа може допомогти і технологіями, і фінансово, і там іншими речами, і просто підтримати, як поляки періодично нас підтримали. Хоча теж у нас складні відносини склалися на протязі століть. Але тим не менше ми відчуваємо цю підтримку. Скажімо, мені допомагали, в мене інструктора були грузини, в мене інструктора були ірландці, коли я проходив навчання в армії. Поляки дуже і шлють нам, чесно, я як волонтер вам скажу, і одяг, і амуніцію, і навіть той ж самий тютюн до люльки. Маючи хороших людей, маючи зараз дуже просто в комунікаціях, зараз є інтернет, нас підтримують, нам співчувають, нам допомагають. Я за Європу, я не бачу причини, чому б нам не налагодити з ними хорошу тісну співпрацю. І тим більше ще я добавлю, неможливо про волонтерство. У нас зараз волонтери об'єдналися. У нас зараз є територія надії. Ми об'єднали більшість волонтерських організацій Рівенщини, благодійних і волонтерських. Це радує. Ми не розділяємо, ми навпаки об'єднуємось. Це може бути окремою розмовою тут в студії чи десь в інших студіях. Але це дійсно позитивні речі, які надихають. Люди вирішили, що, вистачить, мабуть, окремо боротися там. Так, ми волонтерили, хто що міг, я там займався своїм, там інші волонтери своїм, але ми об'єдналися так легше, і організаційно легше, і склад нас якийсь появився в більш-менш нормальному місці. Тобто, мабуть, в об'єднанні сила. Так, звичайно. Ну, я щиро вам вдячна за розмову, зичу вам здоров'я і сили, ну і, звичайно, всім нам мирного неба над нашими головами. Дякую. Дякую взаємно. А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей! Партнер програми – торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.